Тому що я не розуміла, чому ти сидиш і нічого не робиш. Чуття дому, воно присутнє, мабуть, в кожного українця. Вирішила, що я буду їздити на фронт. Я кажу, вибачте, я просто дуже люблю тварин і котів. Я кажу, а як ви могли його залишити, закрити і не взяти з собою? Трендець, щоб не матюкатися в кадрі. Послать, коли ви мене вже просто дістали. Приходимо до того, що коли українці щось роблять разом, виходить ось така волонтерська кухня. Друзі, привіт! Ми, як завжди, на каналі «Волонтерська кухня», і, як завжди, ми будемо готувати 1000 порцій для Ірпіня і Бучі. Отже, сьогодні в нас незвичайна гостя, сьогодні в нас автоблогерка, сьогодні в нас людина, яка просуває електромобілі в Україні, Маріна Китіна. Ваші зустрічі. Знаєш, після такого представлення, я думаю, це канал буде про вас чи про мене? Це канал буде про волонтерів. Нас, мабуть, про волонтерів. Про, да, волонтерів. Про людей. Привіт! Привіт. Так, да, мені дуже приємно познайомитись і дякую, що запросили. По-перше, в мене дебют, коли я беру участь в якійсь програмі і тим паче кулінарній. Скажу одразу, що я дуже люблю готувати, але роблю це настільки рідко, що коли я збиралася до вас, думаю, так, а що робити? Руки в мене будуть тремтіти, коли я там щось буду чистити, чи нарізати, чи, не знаю, там, смажити, шкварити. Тому це таке міні-випробування для мене, але я сподіваюся, все буде смачно і всі будуть задоволені. Ти сказала про те, що ти любиш готувати. Зразу, скажи, найулюбленіша страва твоя? Кавун. Прикольно. Треба буде спробувати приготувати вдома кавун. Отже, ми сьогодні на волонтерській кухні, ти сьогодні наш шеф, ми сьогодні твої сушефи, разом з тобою буду я на кухні і ще буде наш шеф, який, коли в нас нема зіркового гостя, він шеф, це Ігор і Льоша. Що ми будемо сьогодні готувати? Тобто ви будете робити все, що я вам скажу? Ти представляєш? Ти можеш сказати «ріж» і я буду різати. Може перейменувати треба програму, бо це «Жіночий рай». Ну, жіночий рай – це коли в тебе ще є масаж, кава і… Кава в мене є, водичка в мене є, гарні хлопці біля мене є. Ножі, до речі, в мене класні є. Краще, ніж в тебе, тому що, да, кажу, мене сьогодні люблять на цій кухні більше. Під манікюр. Мене ножі мало такі. Бути навпаки. Але це слухай, коли треба було обрати страву, я трішечки так зависла, реально десь на тиждень, тому що мені кажуть, обери страву і будемо готувати. Але ж, ну, типу, якусь таку нормальну, щоб людям сподобалось. У мене є такі специфічні смаки, я там багато чого не їм, тому страва кавун – це реально. Я можу з'їсти 8 кілограм кавуна за раз, це, типу, взагалі нормально, можу поспорити, тому це дуже така класна штука, знаєш, це моя вечеря. От, і коли треба було обрати, я трішки так понервувала, думаю, що обрати. І відкрила сайт свого знайомого друга Жені Клопотенка, я думаю, всі його знають. І знаєш, найперша там страва, яка в нього була із зрозумілими інгредієнтами, це були ліниві голубці. Я чому, знаєте, їх обрала? Тому що там було слово «ліниві». І я зрозуміла, о, це для мене, значить, в мене все вийде. І я так, ну, дзвоню Жені, кажу, Жень, скажи, будь ласка, я зможу приготувати? Він каже, зможеш. Я кажу, ну все, чудово, тоді й пішли. Тому сьогодні у нас голубці, але незвичайні, ми не будемо їх крутити, ми будемо їх заливати. Клас. Ну, можемо подякувати. Дякуємо вам, Євгене Клопотенко, за те, що ви надали нам можливість приготувати сьогодні ліниві голубці. Ми сьогодні будемо годувати і готувати 1000 порцій. Справимось? Звичайно. Супер, клас. Я знаю точно, що нам допоможе. Нам допоможе ваша підписка, ваш лайк, там ще колокольчик. В общем, головне, щоб ви ділилися цією інформацією, розповсюджували своїм друзям. Маріна Китіна, Володимир Кульчицький, Set Catering. Ми починаємо. Маріночка, з чого будемо починати? І скажи, чи ти сама будеш чистити? Звичайно, я все можу сама. Чесночок. Я сильна, незалежна жінка, вільна українка, тому я буду чистити сама. До речі, ти знаєш, я хочу сказати, що, можливо, це прозвучатиме дивно. Я з початку повномасштабного вторгнення, да, 24 лютого 2022 року, ще ні разу не плакала. Тобто в мене настільки якась з'явилася згуртованість, зорганізованість і себе, і людей навколо, і всього, що я не можу собі дозволити просто сісти і поревіти. І я сподіваюся, ця ципулька мені сьогодні допоможе.
Я буду робити все можливе, щоб ти сьогодні теж не плакала. Ну, в смислі, на кухні. Ну, не ти, а цибулька. Ну, цибульці добре. Можна. Окей. Тому я думаю, що я справлюся сама. Якщо хочеш, ти можеш мені допомогти. Я з тобою поділюсь. Я буду дуже залюбки. Якщо ми вже проговорили про твої відчуття і твою енергію, ти сказала, що з 24 лютого повномасштабного вторгнення жодного разу. Скажи, будь ласка, я знаю про твої волонтерські проекти, але хочеться, щоб ти про них більш детально поговорила, тому що перше місто, в яке ти приїхала, це був Львів. Так. Мені здається, що всі кияни, в принципі, вони виїжджали на захід країни, тому що ніхто не розумів, що відбувається. Це було, знаєш, коли згадуєш, блін, у мене навіть зараз ці мурашки побігли. Якщо б я зараз був не з довгим рукавом, ти б побачила, що відбувається з моїм тілом. І я розумію, що всі ці затори, як люди добиралися там, по дві, по три, по чотири доби з дітьми, зі своїми тваринами. Ну, тобто це було реально важко. До Львова добиралася десь приблизно дві доби, звичайно, якими зупинками, там, ну, це така історія. Але опинившись вже там, у мене були такі двоякі відчуття. Поясню чому. Тому що, по-перше, житла у Львові не було взагалі. Ну, тобто, коли ти їдеш, ти, звичайно, хочеш щось там забронювати, а в тебе не виходить, бо кажуть, вибачте, немає. Або є, але просто за якісь надвеликі кошти. Ну, от їх просто там, ну, такий. Це окрема, я думаю, історія, бо ми її сьогодні не будемо проговорювати. Я до того, що коли я там опинилася, я зрозуміла, що треба щось робити. По-перше, я жила в готелі, тобто не в квартирі, а можна було відняти готель. І знаєте, що перше я зробила в цьому готелі? Я на другий день прийшла до... Готель називається «Лофт 7». Він знаходиться у Львові. Ми досі товаришуємо з багатьма хлопцями, хто там працює, і власниками. І я кажу, вранці їм на Швеції, коли, знаєте, там 7 година, люди такі збентежені, у них ну, реальна паніка. От, у багатьох паніка і не знають, що робити. І кажу, давай свій фартух. Кажу офіціанту, він на мене дивиться, типу, ну що? Я кажу, ти що, не чуєш? А я така трішки, коли на стресі, знаєш, я можу бути жорсткою. Тобто я іноді не відслідковую цього за собою. Я кажу, я буду вам допомагати, тому що ви не справляєтесь з тим напливом людей, які зараз є. Каже, ні. Ну, саме харчування, так? Да? Так, саме харчування. Каже, жіночка, типу, вгаманися, ну що ти робиш? Який ви гостя, і ви типу, просите фартук. Каже, дивись, ти не почув. Ну, я не буду там казати, як що, але мені вдалося через півгодини надягти його і просто допомагати забирати грязний посуд. Mm-hmm. Чому я мала таку впевненість? Тому що у мене досвід 6 років в гостинно-ресторанній сфері я працювала. Тому я знаю, як це робити, як працювати з кухнею, як працювати з офіціантами, з адміністраторами, з людьми. Я розумію, я не буду вам заважати. Я буду вам допомагати. І дійсно, знаєте, ось тоді дві пари, точніше пара зайвих рук, вона просто спасала катастрофічно. Ну, в нас так само. У нас, коли люди приходили і допомагали нам, це було, знаєш, найбільший вклад кожної людини. У мене ще питання з приводу того, чи не було в тебе бажання ось ці перші дні все ж таки виїхати з України? Я не знаю чому, але ні. Ні секунди, от взагалі. Тобто, ну як це? В країні війна, ти розумієш, що ти не то, що мусиш залишитися, це твоє реальне покликання, тому що ну, ти народився тут, це не просто так. І ти такий, вибачте, я поїхав. Дивись, я не засуджую жодну людину, яка виїхала. Я навіть не засуджую, чесно скажу, чоловіків, тому що це на совісті кожної людини. Я не хочу бути відповідальна за когось. Кожен робить свій вибір і робить так, як йому комфортно. Мені комфортно було залишитися, і там десь 2-3 доби я попрацювала офіціантом в цьому готелі. І паралельно я почала організовувати гуманітарну допомогу фурами. Якщо сказати чесно, я не пам'ятаю, як це в мене вдавалося. Але точно знаю, що 27 лютого в Київ, в Жуляни, тоді ще там був приліт такий сильний, мені вдалося завантажити 20-тонну фуру і відправити хлопцям допомогу. Там було все, і їжа, і якась амуніція. Де можна було взяти амуніцію, я не знаю. Знаєш, такі якісь речі, коли ти робиш на стресі. Тобі важко потім через якийсь час згадати, як ти це організував, як це взагалі було. Не знаю, але це дійсно вдалося. І була не одна фура, було багато машин. Мені здається, що в цьому випадку мені допомогла моя
комунікабельність, тому що все, що я робила, я викладала в соцмережі. І я вважаю по сьогоднішній день, що коли людина, особливо там зараз, волонтерить і щось робить, про це треба висвітлювати і про це треба говорити. Тому що дехто каже, це типу піар, і ви піаритесь. Є така грань, яку, знаєш, не можна і не треба переступати. Але банальний приклад, якщо б я не висвітлювала і не казала, дивіться, я хочу там відправити там фуру допомоги, люди б не дізналися. Тобто я до того, що коли ми об'єднуємось, в цьому наша сила, ось в цьому є міць українців, тому у нас, якби, да, ми обов'язково переможемо, тому що ми разом. А якби я одна така своїми там сільонками прийшла, там завантажила той ящик картошки чи мішок, і що? Ну, типу, відправила б його там за допомогою. Але коли я ж кажу, ти об'єднуєшся, і всі такі, як знаєш, там мурахи в гарному сенсі взялись, згуртувалися, об'єдналися і допомогли, ось тоді виходить реально класні речі. Ну, саме тому ми і продумали про те, що треба розповідати про волонтерів, і ми придумали такий саме проект «Волонтерська кухня». А що тебе, от якщо вже так, знаєш, до сердечка звернутися, що тебе спонукало робити оці перші кроки в волонтерстві? Бажання допомогти, бажання зрозуміти, що відбувається, бажання взагалі якось змінити ситуацію. Що в тебе було на душі, на серці перші дні? Звичайно, занепокоєння, звичайно, якийсь там страх, він був в кожної людини, але це якесь покликання. Покликання в душі, в серці, як ти кажеш правильно, це неможливо пояснити. Тому що ти просто розумієш, що ти маєш залишитися і маєш зорганізуватися і допомагати. От як ти можеш? Можеш прибирати грязний посуд – прибирай. Якщо можеш там знайти водія на фуру – знайди. Можеш, я не знаю, там плести сітки – плети. Ну, тобто, в моєму розумінні, я навіть піймала себе на думці в перші дні, коли я розуміла, що мої знайомі просто сидять в телефоні 24 години на 7 і читають новини, тому що тоді було багато телеграм-каналів створено, багато якихось речей, точніше, звідки можна було черпати інформацію, і нічого не робили. Знаєш, вони сидять і читають, там, прилетіло, о, там ще щось. І я почала до них ставитися, знаєш, я не зла людина, у мене немає цієї, да, якості. Але я почала ось трішечки зневажливо до них ставитися, тому що я не розуміла, чому ти сидиш і нічого не робиш. Це, я не скажу, що це добре, це поганий приклад, але він мій особистий. Ти ж запитав, що в мене було в душі. І я тоді і власним прикладом почала показувати, що агов, а давайте я все ж таки повернуся до своєї головної теми – об'єднуватися. Тому що коли ми разом, єднання, у нас це виходить. Дуже сильно. А ти пам'ятаєш свій перший волонтерський запит, який був до тебе? Або ти? Ну, бо знаєш... Да, мені подзвонила людина, з якою ми там десь колись на якомусь форумі по електрокарам зустрічалися. Каже, ти мене пам'ятаєш? Я кажу, ну, мабуть так, але щось не дуже. Форум пам'ятаю, знаєш, людей багато. Він каже, та ми там виступали разом. Слухай, каже, мій батько, він зараз там командир в ТРО в Жулянах, ось йому там треба те, то і то. Вони хотіли чоловічого одягу, тому що... Я не знаю, перельоти тоді були, вони залишилися без одягу, без взуття, без їжі, тому що тоді вже, теж кажу, це був 27 число, вже тоді вже якась з провізією були незрозумілі постачання. І ось я збирала на ТРО Жуляни, які захищали тоді Київ, це була ось перша волонтерська допомога. Але ще такий маленький момент, коли все вже було готово, по Львову було дуже важко пересуватися, тому що багато людей, ну, багата кількість блокпостів, ти просто, ну, для того, щоб переїхати точку А в точку Б, ну, там треба було, не знаю, там десь години 3-4. І я їду за місто, тому що ми там домовлялися на возі заправка ВОК, тому що це зручна така точка відправки вже в сторону Києва. А, ще ж з пальним було тоді питання. Я якраз хотів запитати. Да, і взагалі не заправляли пальним, там типу щось 15 літрів максимум, а у мене фура, їй треба там 200 чи 500 літрів, а я назбирала гроші. Я коли кинула перший кліч, що типу, дивіться, у нас війна, багато друзів, хто був і живе в мене за кордоном, і в Україні мені почали донатити, да, тоді ще такого слова не було. І мені, я назбирала за добу близько 200 тисяч. Я сама, якщо чесно, приофігіла, знаєш, але це такий і був і стрес, і паніка, і головне довіра. Тобто люди розуміли, що ці гроші вони підуть однозначно по призначенню для допомоги. Я потім всі звіти робила, тобто, знаєш, це було чисто прозрачно. І я розумію, що в мене є кошти, а я не можу купити це паливо.
Ну, тобто просто не може. І тоді, якщо чесно, я не знаю, можна говорити це на камеру чи ні. У нас можна все. Все, що хочеш. Я була радником міністра інфраструктури, і я використовувала свої повноваження, говорячи про те, що слухайте, от їм зараз дуже потрібна допомога. Дивіться, от дуже потрібна така, знаєш, серйозна мала якась шпендекс, і мені тоді каже, ну, ладно. 200 літрів вистачить, я кажу. Натяжка, давайте 300, каже. 250, і ми як торгаші, понімаєш? Ну, і смішно, і грішно. І вони тоді залили десь близько 300 літрів палива. Тобто людина поїхала і в Київ, і повернулася, і ми ось з ним так курсували з допомогою. Але перший водій, коли все було готово, він приходить до мене, бере так за руку, тримає, каже, я не поїду. Каже, я не поїду, тому що я боюся. І я розумію. Чекай, в Київ? Київ. Так. Тобто він зі Львова боявся їхати. Все готово, фура готова, паливо ось дали. Просто ти сідаєш і їдеш, і він каже, я не їду. І знаєш, у мене така, типу, що? І перша думка, ну що, зараз сяду за кермо і поїду, ну знаєш. А потім думаю, ні, а хто ж буде організовувати? Сісти – це, типу, одна задача, а організувати ще декілька таких ось фур допомоги – це інше. Тому я чітко люблю, коли люди розділяють, що вони хочуть і що вони можуть. Угу. І щоб людина робила все можливе від себе саме, тому що я вмію організовувати. Якщо я поїду зараз і профукаю там 3-4 доби, ну, це менше буде допомоги, ніж я зможу зробити. Маріна, в мене ще є одне таке питання. Ми ж готувалися до сьогоднішнього інтерв'ю. Скажи мені, будь ласка, як почалася твоя робота і співпраця з Львівською обласною адміністрацією? Ти знаєш, це знову ж таки про характер, про Україну і про наполегливість. Тому що я не знаю, як це сталося. Знову ж таки, я той період взагалі погано пам'ятаю. Добре, що є такі передачі, коли ти можеш розповідати і згадувати про це. Я розуміла, що мені треба ці вантажі відправляти багато. А їздити, повторюся, Львовом було просто, ну, це катастрофа. Ну, добу потратити, витратити на одну сторону, щоб виїхати за Львів. Да. І я розумію, що мені потрібна перепустка. Перепустка на автомобіль для того, щоб я могла їхати без перешкод і ці капешки об'їжджати набагато швидше. Ну, я йду, звичайно, хто може дати? Львівська обласна адміністрація. Знову ж таки, мені тут допомогла моя робота. Колишня мої знайомі, використовуючи посвідчення своє, я кажу, слухайте, так і так, мені треба перепустка. Він каже, іди звідси, типу, всім вона потрібна, не буде перепустки. Я кажу, хорошо, кажу, я почекаю. Ну, я сіла і чекаю. Щось я там день почекала, вторий почекала. І потім мені дивляться, що ти чекаєш? Кажу, слухайте, дивіться, якщо ми зараз не будемо робити те, що необхідно, саме зараз, не завтра, не післязавтра, можливо, буде вже пізно. Тому що допомогу треба вести сьогодні. І вони такі, ну, мабуть, ви праві. І тоді мені дали перепустку, я їздила, відправляла ці ж знову вантажі. А потім знову ж таки прийшло до мене масштабування, думаю, ну, фура – це окей, мікроавтобус – це також добре, три фури – також хорошо, але ж я можу більше. Тобто у мене 3 роки досвіду в Міністерстві інфраструктури, я можу працювати більш масштабно. Я приходжу, кажу, слухайте, я хочу вас волонтерити. Це знаєш, як було з фартухом в цьому готелі, вони до мене дивляться, каже, і що? Я кажу, ну, буду волонтерити. Вони такі, ну, типу, ми не знаємо, що ти вмієш. Та я кажу, сама не знаю, що вмію. Говорю, давайте, я говорю, хоч спробуємо разом, що ми вміємо. Ось, і мені дали там людину, кажу, ну, роби. І мені дійсно вдавалося робити, знову ж таки, масштабні речі. Тому що тоді ми вже відправляли гуманітарну допомогу. Львівська військова адміністрація, мені здається, на той час зробила дуже багато і прийняла ось весь цей удар, в принципі, на себе. Тому що поруч був кордон. Поруч була таможня, і всі питання вони вирішувалися дійсно з Львівської військової адміністрації. І я вже тоді допомагала відправляти гуманітарну допомогу потягами, великими об'ємами, фурами. Тобто це вже було, ну, геть інше, це тонни допомоги. Ти була на Львівському ЖД? Так, да, я була. І, до речі, здається, з того часу в моєму інстаграмі було десь приблизно 1 мільйон охватів. Це, я не знаю, це тільки блогери-мільйонники, да, можуть таке робити. Поясню чому. Тому що я переїздила на ЖД, і я розповідала людям, як можна куди доїхати. Тобто я показувала, що якщо ви приїжджаєте на центральний ЖД вокзал, вам потрібно повернути ліворуч, там є автостанція, там є безкоштовні потяги, там є коштовні, скільки коштує, чи з дітьми, чи з тваринами. Було стільки багато питань. Я дивлюся, у мене сторіс переглядів 500 тисяч. Я така, що? Мільйон? Що?
Ну, типу, це я, знаєте. І в мене було так дуже багато і підписників з того часу, і люди слідкували, тому що я давала дійсно корисну інформацію. В нас вже є лучок, чесничок, треба переходити до моркви. До речі, хочу продемонструвати. Будь ласка, зверніть увагу. Місцевий повар і масштабування можливостей. Все дуже просто, я тобі допоможу. Так, да, дякую. Так, це, знаєш, дуже тонко підмічено насправді. Все, так, тепер і я тепер такий чукс і чуть-чуть. Такий витончений, знаєш, тебе цей опа. Чесничок. Так, да, я хотів ще, давай, будемо чистити зараз морквочку. Давай. Я хотів задати дуже просте питання, але воно, я думаю, цікавить не тільки мене, а ще й тих людей, які дивляться нас зараз. Запити. Їх же ж було дуже багато, і вони були дуже різні. Знаєш, я не знаю, в чому вимірюється слово «дуже-дуже-дуже-дуже» помножено на 10 тисяч дуже-дуже квадратів, не знаю, в яких там ще степенях, але це був трендець, щоб не матюкатися в кадрі. Тому що запити були, я розумію, що люди на стресі, але такі іноді «заберіть мого кота в Хмельницькому, тому що треба його перевезти в Варшаву». Кажу, як? Кажу, ну, не знаю, це ваші типу, проблеми. Я кажу, люди, агов, давайте якось будемо трішечки, а як я буду чистити морку? Він сказав, давай будемо, і забрав в мене овочерізку цю. Вибачаюсь, я буду ножичком це робити. Дякую. Такі вони чоловіки, знаєш, ніколи не можна довіряти. Я хотів допомогти. Допоміг. Ось, тому запитів було багато. Скажу, якщо в мене було десь мільйон охватів, то це було, ну, близько. Одного разу я навіть порахувала 1500 повідомлень лише в Інстаграмі щодня. І я коли їхала там у львівську адміністрацію, тобто я там за кермом так відповідала, там ще щось, я писала голосовими. І в мене ще було купа повідомлень в Фейсбуці, купа повідомлень в приватних, там, ну, месенджерах, там, телеграми, ватсапи, ще, ну, там, люди, яких був мій телефон. Тому це був для мене, мабуть, стрес не відповісти. Тобто в мене така була відповідальність. Тобто я дала клич, дивіться, люди, ну, типу, звертайтеся до мене, як я можу, ну, послати, коли ви мене вже просто дістали. Але, ну, було таке, звісно, відчуття і бажання, тому що, ну, це ж все нерви, це все нагрузка, така, знаєш, навантаження. Але жодну людину не було післано, всім намагалися допомогти, але трішки зір впав. От я скажу, що наслідки цього, я потім перевіряла це, я так почала гірше бачити, але все нормально. Слухай, а ти можеш згадати якесь дуже дивне звертання до тебе? Ну от просто, що, знаєш, як це, не налазить не на голову, не на здравий глузд. Ну, я ж було таке, що треба було з одного міста десь кудись в Португалію перевезти там котів-собак, тому що їм так треба. А ще було, що наш котик, ми його закрили вдома, чи не можете ви його відкрити? Я кажу, вибачте, я просто дуже люблю тварин і котів, ну, взагалі, да? І вона каже, а як ви могли його залишити, закрити і не взяти з собою? Він такий, ну, ми ж там поспішали. Я кажу, ну, я там шукала потім місцевих волонтерів, хто міг збрати, кажу, але, ну, привезти, вибачте, це вже не наша парафія, тому... Це, як в нас в знайомого була ситуація, так само заїдьте в Ірпінь, коли була оця Ірпінь-Буча, тут вже були бойові дії. Ми там залишили хом'ячка, і він, напевно, що голодний, ви не могли б його подивитися. Давай. Можете погодувати, а через 3 дні приїхати поміняти йому там лоток, да, чи що-то, і знову ж таки погодувати. Таке, окей. Ну, Маріночка, твій перший збір коштів, на що це було? Ну, це були жуляни, ось ТРО, перший такий масштабний. Мені цих грошей вистачило десь навіть на місяць, я дуже обережно ними користувалася. І потім я вже роблю майже це на постійній основі до сьогодні, але вже це такі більше інші призначення. Якщо раніше це були якісь елементи гуманітарної допомоги, там амуніції, тобто штучні якісь вироби, можна так сказати, а зараз це більш масштабно, тому що коли я повернулася до Києва, це був травень місяць, всі боялися перечекати це 9 травня, і я вже коли, знаєш, приїхала додому, це, ну, мабуть, кожна людина, яка повертається після того, як вона була десь в цей час додому, ти таки сидиш, вау. Це було просто неймовірне відчуття затишку, гармонії. Воно стріляло, воно досі бахкало, було важко там їздити, було там нічого. Але я ще пишаюся своїми друзями, насправді їх багато, які залишилися в Києві і не поїхали. Вони такі є, вони там також розповідали свої історії, це реально страшно.
Але, я ж кажу, відчуття дому, воно присутнє, мабуть, в кожного українця. І я тоді вирішила, що я буду їздити на фронт. На фронт, на лінію, на той час, мабуть, найгарячіше. Це був Схід, це там Краматорськ, це Часів Яр, це Константинівка. Я мої друзі організували фонд, який називається Day by Day. Угу. Я там зараз членкиня цього фонду. Це він і ти. Вибачте, будь ласка, треба по правилам говорити. І ми почали шукати автівки, і знову ж таки в цьому мені допомагали всі мої знайомства, які я вже набула нових. Тому що коли ти знаходився у Львові, там хтось волонтерив, там хтось з якогось фонду, навіть військова цивільна, військова адміністрація допомагала. Тобто багато людей, які були залучені, і кошти ми збирали на автівки і привозили. Тобто, знаєш, була якась допомога ком'юніті. Знову ж таки, я буду говорити, мабуть, сьогодні всю програму, що, будь ласка, об'єднуйтесь. Тому що от не даєш один-два-три, ну не дарма ж кажуть, знаєш, там копійка гривню збереже, тому що так і є. Коли ти робиш щось спільними якимись зусиллями, в тебе виходить дуже крута справа. Ти якось не так ріжеш морку, мені здається. А? Не так. Ну ладно. Ну ти, шеф, скажи як. Та й ріжи як хочеш. Я потім подрібню, ти не переживай, все буде окей. Ось, і потім кошти я почала збирати, коли їздила в місії на схід. Це було, знаєш, на кожен сезон є свій запит. Потрібні були буржуйки хлопцям, потрібні були і автівки, і дрони, і тепла одежа. Ну, тобто, ну, зараз, мабуть, я все і не згадаю, але кошти, вони потрібні завжди. Пам'ятаю, що мене, в принципі, мої родичі не відпускали, щоб я їздила на схід. Вони казали, навіщо, ти можеш допомагати тут. А були такі часи, що навіть реально не було водія, який би сів за автівку, яку пригнали, і їм передати. Ну, не було ні хлопців, там, нікого. Ти такий, ну, сідаєш і їдеш. Ну, типу, що тут такого? Ну, добути за кермом, ну і що? Тобто для мене це, знаєте, було, можливо, в першу чергу це якийсь був егоїзм, який я хотіла закрити, ну, віддати частку себе допомоги армії. Тому що коли мені ну, нормальна, здорова, адекватна людина каже, навіщо ти, дівчинка, туди їдеш, а з тобою їде 7 хлопців? Ну, во-первых, це не про Білосніжку історія. А по-друге, я кажу, слухайте, ну якщо хлопці вміють і можуть, чому я не можу? Я сідала, їхала, я не шкодую про жодне, я багато чого бачила на сході. Я думаю, багато чого я не бачила тут, люди, які були в Ірпіні, в Бучі. Знаєш, це такі кадри, які залишаться з тобою на все життя. Я навіть зараз, коли їхала, дивлюся на всі ці такі опалені будинки. Мені б дуже хотілося, щоб люди не забували те, що було. Тому що, знаєш, у нас так зараз стається, кожна трагедія, там якісь ракетний обстріл, він нібито закриває інший, і ти вже не пам'ятаєш. Знаєш, там говорили про Кривий Ріг нещодавно, потім ось в Одесу прилетіло. А я спонукаю і постійно говорю людям, що треба пам'ятати все. Ось починаючи з Ірпіня, починаючи з Буч, як вони тут висаджувалися, починаючи, я ж кажу, з усі міста, там, з Ізюму, тобто не забувати, тому що, знаєш, людська пам'ять, вона ж все одно, знаєш, має таку властивість, там, бачити гарне. Це також, я говорю людям, треба жити, але жити з пам'яттю те, що було, і кожного дня допомагати тим, чим ти можеш. От тоді в тебе буде гармонія в душі, що ти віддав частку людям, віддав частку країні, і тоді країна і всесвіт взагалі може тобі щось дати. А, Маріна, магія кухні. От так буває. Дивись, оп, все, так, тепер ми можемо. А можна мене так вдома на кухні робити? Я така, значить, зараз буде, дивись, Маріна, магія кухні. Хлабись. Ну ти розумієш, що тобі завжди, коли ти захочеш це робити, тобі треба буде запрошувати всю нашу знімальну групу, з шефів, су-шефів. Все, зрозуміло. Ти витримаєш таку нагрузку на своїй кухні? Так. Ну, добре. Тоді навантаження... Що? Навантаження не що. Хотіла пошла анекдот сказати, але не взяв кадрі. Будемо смажити? Будемо смажити. Поїхали. Знайомся, це наша пательня. Не така, як вдома. Ну так, тому що я думала, що сковорідка, вона трішки інакше виглядає, але да. Це прям такий... Смажимо лучок цибульку з морковочкою. А капусточка? І капусточку. А нам її допоможуть порізати. В нас же ж є су-шеф. Давай покличемо. А де він ховався весь цей час? Мені цікаво. Добре, прошу, пані. Ти знаєш, я вдома взагалі не використовую масло. Чому? Бо я смажу на сковорідці, на пательні, яка без масла. І, типу, і навіщо? Так.
це замало, мабуть, да? Бо я така жадібна, якщо чесно, щоб навіть зайвого цей не налити. Було вже 100 грам? Зараз я цей побокально провів. Ну, я думаю, що поки досить, краще потім додати, знаєш, щоб воно потім не було таке трошки жирненьке. І зараз все це висипаємо, правильно? А мені ж треба якась лопатка. Я хотіла сказати, ми що, зараз в Херсон поїдемо? Я поїхав би з такою лопаткою в Херсон, і зараз надавати можна. Висипаємо, давай я допоможу, тримай. Давай, ну, може я буду тримати, а ти ось так висипай. Чи можна отак от просто його якось? Тун-тун-тун-тун. Все, чудово. Все. Ти знаєш, клас. Стосовно Херсону, мої хлопці зараз будуть їхати, а я не поїду з ними. Чому? Знаєш чому? Тому що в мене там багато військових, які зараз говорять, давай будемо мішати, які зараз говорять, що все, що можна було допомогти, волонтери вже зробили. Тобто вода вже сходить, продукти є, кого треба перевезли, там тваринок спасли. А поїхати ось якраз задля піару, ось це не, ну, не моя історія. Ну так. Да. Тому що, знаєш, сказати, що вау, круто, дивіться, і я була в Херсоні, це, знаєш, трішки, ну, трішки не те, чим хотілося б займатися. Тому що я розумію, що в мене тут набагато більше корисних справ я можу зробити, ніж просто поїхати в Херсон. Тому ось та межа, про яку я говорила, коли ти можеш, хочеш допомогти, або ти хочеш просто красиву фоточку в інстаграмі, ну це треба розуміти самостійно і робити вибір, знаєш, кожної такої місії. До речі, ми ще з фондом допомагаємо діткам. Є два у нас дитячих центри. Вам, може, я буду мішати? Я можу. Слухай, мені подобається, так швидко смажить. Ну, набагато швидше, ніж вдома на пательні. А ти уяви, що ми годуємо тисячу людей. Ти на пательні вдома, ти скільки б смажила би цей лучок, цибульку цю? А розкажи більше ось про ваш проєкт. Тому що мені здається, що головне про це повторювати кожної програми, тому що до вас приходять нові глядачі, знаєш, які не завжди читають опис програми, які не завжди дивляться попередні. І моя така порада, мені здається, що кожної програми, коли ви когось запрошуєте, постійно проговорювати. Люди, які вас дивляться, типу, кожну передачу, вони зрозуміють, а ось новій аудиторії реально буде цікаво. Приходимо до того, що коли українці щось роблять разом, виходить ось така волонтерська кухня, виходить нагодувати людей. Ну, я взагалі вважаю, що волонтерська кухня – це не тільки про харчування, а взагалі, якщо взяти волонтерська кухня, що якщо треба щось допомогти, ти починаєш щось готувати, щось годувати, якось їздити, щось вирішувати, якісь ті чи інші питання. І це все одно, волонтерська кухня для мене, якщо там, я там відповісти, для мене волонтерська кухня – це взагалі кухня, в якій всі волонтери працюють. Але це не про харчування, а взагалі про волонтерів. Марина, ти дуже часто сьогодні згадувала фонд Day by Day, з якими ти співпрацюєш. Як часто, які проекти, і знаєш, там всі вважають, що якщо ти блогерка, то вони так чи інакше платять за рекламу. Чи вони роблять таку штуку з тобою? Знаєш, блогерство – це окрема така штука, але фонд і волонтерство – це коли ти вкладаєш гроші, тобто тобі ніхто не платить. Коли говорять, там я була радником міністра, ви там, мабуть, там зарплати великі. Хоч, знаєш, такий трішки лікбез зробити. Радник – це посада, яка не отримує гроші. Ти працюєш, тому що ти хочеш цього, ти знаєш, в тебе є знання, і ти можеш щось порадити. За поради, як зазвичай, кошти не платять. Стосовно фонду, так, мої друзі, вони його започаткували одразу після повномасштабного вторгнення. Я їм допомагала, як Марина Китіна допомагає просто своїм друзям, ми об'єднували якісь зусилля. От ми з ними якраз і на схід часто їздимо, зараз в Херсон вони поїдуть. А потім вони кажуть, слухай, а чого ти нам допомагаєш, якщо можеш стати членом команди? І тоді я вступила в цей фонд, тобто я членкиня фонду Day by Day, і ми вже разом, скажімо, робимо класні, круті, добрі речі. Так, ну що, давай висипай, а я буду тобі допомагати. Ти керуєш, ти кажи. Ти, да, повертаю так ось вертикально, добре. Вертикально – це трішки в іншу сторону. Ну, в мене своє бачення вертикалі того, що відбувається зараз на нашій кухні. Ні, мені дуже подобається. Дякую, що ти сьогодні разом з нами, тому що, ну, чесно, я тобі скажу, так, дуже багато про що хочеться проговорити, і є
Якщо дивитися, слідкувати за твоїми сторісами, за твоїм інстаграмом, можна зрозуміти, в якому місті ти знаходилася. Я хочу сказати, що ти дійсно ти була в багатьох містах України. Зараз я була в кожному місті України. А ще я виїжджала двічі за війну за кордон за амуніцією. Тому що коли все це сталося, її взагалі не було в Україні, а все, що було, її розгребли. І я вирішила, будучи біля Львову, поїхати за кордон. І в мене було 4 країни за 4 дні. І, здається, близько 130 магазинів, які я об'їздила. І була, знаєш, така спокуса. Я була у Відні, а там це колесо таке, оглядове. І я така, вау, клас, це ж можна піти на колесо, подивитися Відень. Це така, краса, знаєш, там ти розумієш, що стріляє. І тут така є хвилинка спокуси просто відволіктися. А я ще ж на електрокарі поїхала, розумієш? Мені ж треба ще прив'язка магазину до зарядки. Тобто це така взагалі була дуже весела поїздка. Я така, та ні, у мене 2 години зайвих немає. Я встигну ще заїхати в 3 магазини, тому Відень почекає мене після перемоги. Так я на це колесо і не потрапила. 4 країни за кордоном і все на електрокарі. Ти на якій машині їздила? У мене другий електрокар, зараз Tesla Model 3 Long Range, вона може проїхати там 450 кілометрів на одному заряді. До цього був Nissan Leaf 4 роки. Чи важко тобі подорожувати на електрокарі? Знаєш, коли мені люди задають питання, вони мають бути готові виділити мені хоча б ще годину, тому що про електромобілі я можу говорити просто, знаєш, там, без перестану. Дивись, мені не важко. От від слова взагалі, я за 8 років майже керування володіння електромобілем, можливо, там один раз відчула якийсь там завтик, коли ми на ліфі поїхали з хлопцями по Україні, спеціально для того, щоб показати, що електрокарами можна подорожувати. І це був 17-й рік. В принципі, про електрокари ніхто не знав. І ми не дотягнули до зарядки приблизно десь 5 чи 6 кілометрів. Який вихід? Ми шукаємо СТО для того, щоб трішечки підзарядитися від розетки 220 і доїхати вже до швидкісної зарядки. Приїздимо якесь там село, я не пам'ятаю, це було, здається, схід України. Кажу, слухайте, будь ласка, можна ми там 20 хвилин у вас підзарядимось і поїдемо? Він каже, а що це таке? Я кажу, це машина. Каже, в смислі ви хочете зарядитися від розетки? Я кажу, дивіться, ось машина, ось лючок, ось розетка, мені треба 20 хвилин. Каже, і вона поїде? Я кажу, вона поїде. Каже, ні, не дам розетку. Я кажу, чого? Так вона каже, повибиває мені зараз всі пробки. Да. І я кажу, та не повибиває, ви ж чайник ставите? Ставите. Там телефон заряджаєте? Заряджаєте. Це ж так само вона приймає 2,2, вона більше не візьме. Ні, каже, і вони не дали нам зарядитися, тому що вони не розуміли, що на той час взагалі ось цю машину, автівку, можна зарядити. Ми там знайшли інше, зарядили, все окей. Але, в принципі, навіть от подорожуючи країнами і по Україні на електрокарі, зараз же настільки розбудована інфраструктура, зараз же настільки це все швидше, що треба це питання було задати мені у 17-му році. 18. Тому що зараз, тобто зараз це вже не важко. Зараз інфраструктура вже налагоджена таким чином, що і... В принципі так, єдине, щоб мені хотілося, щоб її ставало більше, але так і відбувається, щодня встановлюються вже зарядні станції. Якщо раніше для нас був якась там стеля 50 кВт, це було вау, супер, то зараз ставиться 160+. Навіть я знаю, в Рівному скоро буде 360 кВт зарядна станція, тобто ти приїхав, ти не встиг навіть, знаєш, 10 хвилин. Там, так, 10 хвилин ти кави не поп'єш і поїхав, тому... За електрокарами не те, що там майбутнє. Це сьогодення. От скажи мені, будь ласка, як так? Я буду мішати. Не зупиняюся. Не стримуйся. Не стримуй себе. Помішувані. Я просто хотів задати дуже таке, знаєш, тонке питання. Як так? Блондиночка, тендітна, красива, і замість того, щоб робити огляди на косметику чи на якісь фешн-моменти, ти вибрала саме електрокари? Я, в принципі, вибрала машини. Тому що коли мені було 6 років, у мене в приватному будинку, я жила навпроти, був сусід, у якого було СТО. І коли після школи всі дівчатка там ходили, я не знаю, там по парку гуляли, чи там якісь, я не пам'ятаю, чим діти займаються, я точно знаю, що я бігла додому до цього, зараз його Володя, здається, я вже забула, як його звати, якщо чесно. Я казала, а можна я вам допоможу? Він каже, там ключ такий, то падає, то падає, як знаєш. І я дійсно проводила багато часу на такому домашньому СТО свого сусіда, і я любила техніку. Я знала оці кнопочні телефони, пам'ятаєш?
Чи ти молодий, не пам'ятаєш? Так, кнопочний телефон. Ось, і такі були журнальчики А5. І там було про кожну модель, про кожну характеристику. Я знала, скільки там амперів в неї там ця батарейка, скільки вона зможе протриматись без зарядки, які рінгтони можна встановити. Ну, тут якісь такі штуковини, які там розширення дисплею, там вже ж були вони чорнобілі. Ну, коротше, я просто купувала, читала, мені було це цікаво. Тому це просто з дитинства так сталося, що мені машини подобаються більше, ніж ляльки. Якщо не брати до уваги електрокар, яка твоя найулюбленіша модель автомобіля? Я не знаю, про що ти говориш. Які взагалі можуть бути машини, типу, не електрокар. Це як? Я зрозумів. Добре, мішайте, пані. Електромобільність – це термін, який ти вигадала? Бо ти його дуже часто вживаєш. Ні, ну мені б хотілося, звичайно, але це загальна назва сфери, тобто це електрокари. І, точніше, це все, що стосується і заводиться на електроприводі. Тобто це і електробуси, це і персональний електричний транспорт, моноколеса, електроскутера, електровелосипеди, багі, байки, машини. Тобто електромобільність – це такий пул транспортних засобів, які рухаються на електродвигуні. Ти б хотіла, щоб Україна була абсолютно повністю... Слухай, ну я все для цього роблю. ...електромобільна, і щоб, ну, взагалі, щоб автівки, автобуси, тролейбуси, щоб все було. Ну, в принципі, це ж не так прям дуже-дуже важко. Дивись, це важко. Важко? Важко, тому що, по-перше, люди не готові зараз ще пересідати масово на електромобілі. Багато є якихось своїх... страхів, не доїдеш, не зарядишся, там не вистачить запасу ходу. Я людина, яка об'єктивна, тобто я знаю, що все буде Україна електромобільна, але все ж таки, наприклад, зараз є багато транспортних електричних засобів, які вироблені в Україні і які працюють в ЗСУ. У мене навіть є окремий випуск, тому що я ще веду новини на першому автомобільному, все, що відбувається в світі електро і в Україні, і за кордоном, якісь такі лікбези, знаєш, які батарейки бувають, які прийдуть, якісь нові технології, зарядки, чим вони відрізняються. Ну, тобто, це цікаво, якщо ти там в цій тематиці. Тому підписуйся на мій канал, ставте лайки, дзвіночки і дивіться програму про ці, про конектори і роз'єми. Ось, і насправді чому важко, тому що якби зараз не паливо викопне там двигуни внутрішнього згоряння на фронті, ну було б важко, це об'єктивно, тому що на сьогоднішній день саме замінити повністю той парк автомобілів, який є, його неможливо, але до цього треба йти. І ми йдемо досить великими кроками. Поясню чому. Раніше до війни у нас приблизно було 800 нових автівок, поставлених на першу реєстрацію в місяць. А зараз, після війни, ця цифра сягає понад 2,5 тисячі. Я веду статистику щомісячну. І, тобто, можна зробити якийсь прогноз, і ця цифра постійно росте. Тобто, було там 800 тисяч, півтори, дві, зараз 2,5, там, я сподіваюся, буде 3 там, через декілька місяців. Тобто, люди вже свідомо розуміють, що можна пересідати на електромобілі, це не страшно. Вже з'являється зарядна інфраструктура і, по-перше, це екологія. Тому що у нас же ж проблеми в світі, знаєш, не всі задумуються, куди викидати своє сміття, сортувати, не сортувати. І взагалі, що коїться з екологією, то ти і є екологія. Коли ти почнеш думати і про неї дбати, вона почне дбати про тебе. Ще таке питання, можна? Як ти стала радницею міністра інфраструктури України? Тим паче, що ще з питань розвитку електромобільності. Знаєш, я люблю відповідати на це питання, що дійсно треба опинитися в потрібному місці з потрібними, не знаю, людьми. І на все своя воля. Тому що я займалася, в мене був до війни бізнес з індійським посудом. Це такі хот-поти, коли ти щось кладеш гаряче або холодне, закриваєш, і воно там десь години 4-5, такий термос величезний, ну, спеціально для кухні, тримає температуру. І я приймала участь на виставках в МВЦ з цим посудом. Були такі, знаєш, оці хорика виставки на Лівобережці. І я познайомилась там з однією людиною, яка купувала, їй подобались такі маленькі кастрюльки, не знаю, і дитині свої купувала за кордон, і жінкою вони готували. І я брала, здається, 2 чи 3 рази. І ми з ним так ось спілкувалися, і він якось мене запам'ятав, і ми зафрендились з ним в Фейсбуці. І взагалі історія електромобільності почалася з, мабуть, найвеличезнішої аварії в моєму житті. У мене був до цього Nissan Qashqai бензиновий. Я їхала в Кривий Ріг, бо я звідти.
І так сталося, що на трасі на мене влетіла копійка. Ну, коротше, така аварія була дійсно важка, тому що від машини там майже нічого не залишилось. Я залишилася, і він живий, слава Богу, а на то воля, знаєте, як то кажуть, Боже. І коли стало питання, а що ж обрати після автівки, тому що авто потрібно було, мені чоловік мій колишній каже, давай купимо Nissan Leaf. А я кажу, що це за страха? Що це за автівочка така? Це навіть автівочкою не можна назвати, оця страхоробала. Він каже, ну слухай, є гараж, будемо заряджати, виїхав, це якийсь там його знайомий купив, такий задоволений. Кажу, слухай, купи собі, я кажу, не буду я їздити на ньому. Так і сталося, він купив. І я вирішила самостійно поїхати в Одесу, його розтоможити і привезти. Тобто я не користувалася послугами там Лафету, я не знаю чому. І ось головна подія, яка змінила мій всесвіт взагалі, яка змінила моє життя, це стало коротеньке 5-хвилинне відео, як я самостійно забираю авто з Одеси, їду трасою Київ, Одеса-Київ по зарядкам, а я тоді взагалі нічого не знала. Тобто я приїжджала на зарядку, мені треба було реєструватися безпосередньо по інструкції, яка на цьому стовбіку написана. І перша зарядка, вона була козацька хата, якась там автогрилю цей здається, да. Ну, посередині десь. Посередині. Але там така була засада, що зарядка стоїть на вулиці, а Wi-Fi працює всередині. Я така, щас. Я побігла, знаєш, додаток завантажила. Побігла туди, там подивилась, зісканувала. Побігла знову в ресторан. Я так бігала, мабуть, ну, я клянуся, разів 20, поки мене не вийшло зарядити цей автомобіль. І дорога з Одеси до Києва в мене зайняла 22 години. Я їхала 30 кілометрів на годину інколи. Мені попакали, думаю, боже, це мені має бути соромно, що я як у той розгільдяй якийсь, не можу керувати, блондинка, не може їхати. На що ти її взагалі купила? А я ж не можу сказати, вибачте, мене на автомобілі я не доїду, якщо я буду їхати 31 кілометр на годину, а не 30. Ось. Ти ще ж і вирухувала швидкість, ну, да, звичайно, щоб доїхати. Дуже молодець. Ось, і тоді я виклала це в мережу. Почався такий хайп, як це дійсно там дівчина, блондинка. А я ще був такий прикол, пам'ятаю, на Око тоді стояли зарядки. Я переїжджаю в напрямку Києва, а мені кажуть, ви знаєте, зарядка є, а ось цей кабель, шнур, він на тій стороні. А я розумію, що машиною я не доїду у ці кольця, знаєш, поки я тобто я пішки перебігла дорогу, взяла цю шлангу. Перебігла обратно, поки її зарядила. Ну, це, звісно, був треш-угар. І люди почали, особливо вже оператори, з'являтися там, о, а що, як? І мені запропонували працювати в агентстві одному, яке почало продавати електрокари. Я також займалася медіа, там якусь рекламу. Що дуже що, довго я відповідаю що, на ваше питання. Нормально. Що, будемо знімати? Давай. Ложечки можна, да, металевої по цій штучці, да, бо да, по пательні вдома. Просто щоб не можна. Щоб ми не перетримали. Це розказую, я буду накладати. Так, і коли я почала з'являтися медійно, ось, до речі, мені допоміг і YouTube, і Facebook, що моє обличчя почали асоціювати з електромобільністю, оцей знайомий, який купував в мене кастрюльки на виставці, каже: слухай, тут така тема. Треба, ти ж гарно говориш, ну там мова поставлена, можеш прийти у Верховну Раду і розказати нашим депутатам взагалі, навіщо нам пересідати на електрокари. Я кажу, звісно, можу. Ну, типу, я прилітаю на цей брифінг, розповідаю. А це ти була щаслива людина, да? У Верховну Раду приїхати, да, розказати такий, про це свою тему. Це був перший тему. Раз, такий перепуск, всі такі поважні, важні. Ну, господи, туди заходити, кланятись може комусь треба, чи що там робити, які у вас обряди, щоб зайти до ваш куполу. Ось, і я нормально виступила. У нас була така ця компанія однодумців, які тупили за електромобільність. Ось, і все. І мені тоді, я зрозуміла, що я хочу про це говорити, я хочу це розвивати. І я тоді написала міністру інфраструктури, на той час Омеляну Володимиру. Угу. Типу, так і так, в мене там є бачення, як розвивати. Каже, приходь на співбесіду. Я прийшла, ми поговорили, каже, іди до мене радником. Кажу, іду. І так я 9 місяців у нього пропрацювала радником міністра. Прикольно. Це називається випадок, який змінив все життя. Так. І я дуже задоволена. Супер. Я тобі вдячний. Ігор нам допоможе з деякими речами, тому що ми з тобою постійно в кадрі, а ще ж має бути ще одна людина. Він привіт. Знаєш, я думала, ти уявний друг Володимира, виявилось ні. Ні. Ігор – це якраз наш шеф, який постійно знаходиться на кухні, який постійно готує. До речі, ця людина розробляла деякі страви і меню для того, щоб нашим гостям, до яких ми, до речі, долучимося обов'язково,
щоб вони також... Ні, мішать, а? Дивіться, щоб воно було все однорідно. Треба розбивати його. Угу. Я думала, тільки вмію серця розбивати, а коли ці м'ясо. Ні, ні, ми, знаєш, коли ти готуєш як в ресторані, або готуєш порціонно, то це одне питання. То можна було б зробити оце, як ти казала, котлетки зробити, красиво, і ми будемо робити трішечки простіше, тому що нам так буде потім на видачі. Розуміло. Давайте робити працювати так, як треба так? Вам. Так. Ми потім додамо все об'єднаємо. Зараз ми трішки протушкуємо. А скажи мені, будь ласка, який з оглянутих тобою електрокарів до тебе дійсно вразив? Бо зараз же ж є дуже багато різних. Тобто всі зрозуміють, Тесла, ну а... Я кажу, що Тесла, там, це мильниця. Тобто це є машина, є головний центральний кран, фігова підвіска, фігова шумоізоляція, але я її обожнюю, тому що це гаджет. Ти коли сідаєш в машину після оновлення, тебе реально кожного разу з'являються якісь нові функції, як на телефоні. Раз там прилетіло... З'явилися, коли вмикаєш поворотники, відяха така вже, тобто камери працюють, тобто ти бачиш огляд не лише в дзеркалах, а вже на своєму екрані. З'явилася нещодавно функція, ось зараз, коли жарко дуже, я навіть заскрінила, вчора у мене в автівці було 53 градуси внутрі. А можна з телефону керувати так, їй не було цієї функції, її додали. Що ти ставиш якийсь порог температури, наприклад, там можна 30, 35, 40, ну такий, знаєш, при котрій машина почне самостійно охолоджуватися. Тобто скільки б градусів не було на дворі, у мене ніколи не буде жарко тепер в машині. Розумієш? Тобто кожного разу, давай потроху висипати. Кожного разу в тебе щось, якісь функції додаються, і це прикольно. За це я люблю Теслу. Тесла я люблю ще за те, що Ілон дійсно він такий флагман. Він дав цей такий поштовх, крок всьому світу на багато-багато років вперед для того, щоб люди задумалися і пересідали на електромобілі, а автовиробники, звичайно, намагалися його, скажімо так, наздогнати. І я вірю, що не тільки наздогонять, а й перегонять. Тому що він, в принципі, нічого не міняє по кузову, тобто ми знаємо, що всі Тесли, вони однакові, однакові. Нічого він там не змінює. Ось, а стосовно того, що вразило... Ну, який автомобіль тебе прям настільки вразив, що... ми не будемо називати конкретні марки, перечисляти їх, але ж все одно. Ну, є ж якісь авто, яке... Дивись, мені нравиться Jaguar I-Pace. Я дуже хочу потестувати BMW i7. Зараз вийшла, це прям така корабель-махіна. Я, до речі, вже бачив її. Їх багато вже з'явилося. Але із того, коли ти ефект вау, на сьогодні реально производять китайці. Китайці. Тому що коли я вперше сіла в BYD Han, для мене було ті функції, які є в автомобілі з такою ціною, типу преміум-сегмент, але він там вдвічі-втричі дешевший, ніж німці, там інші якісь світові виробники. Це дійсно вражає. І ось вчора чи позавчора у мене був на огляді Zeekr 001. Це також шведо-китаєць, скажімо так. Він також мені дуже сподобався. Тому передові технології все ж таки, я думаю, буде за китайцями. Європейці будуть більше слідкувати і намагатися повторювати. Але мені б хотілося, звичайно, щоб і європейці були такими, знаєш, прогресивними компаніями, які також вміють щось придумати, не скопіювати, а саме зробити щось таке інноваційне. Тому побачимо. І я не знаю, бачив ти чи ні, ще такий маленький пікапчик, його ще називають електричним українським кубіком, називається Лоас. Така прикольна машина, да. Це мій знайомий, її, скажімо так, започаткував. Тобто це не має відношення до того старого Лоазу, який у нас є, Луцький автомобільний завод. Це взагалі просто созвучна назва, співзвучна. Але це електричний пікапчик, який може також їхати там від 90 кілометрів запас ходу до 300. І він також для тих, яких цілей, щоб перевозити якісь там навантаження, щоб його там використовувати саме цільово, а не, скажімо, там кайфувати на дорозі. Хоча там є і пасажирська версія, тобто це пікап і на 4, тобто можна і завантажити, і поїздити, але ж ціна, розумієш, цього виробу, вона дійсно найдешевша, яка взагалі існує в Україні. Добре. Клас. Я оце дивлюся, мені вже хочеться скуштувати, якщо чесно. Я думаю, що в тебе буде така можливість.
Поки ми перемішуємо і хочемо вже скуштувати, в мене питання з приводу твоїх вподобань. Що ти готуєш на свята або, наприклад, коли до тебе приїздять твої друзі? Чим їх ти коштуєш? Ти знаєш, мені так якось в дорослому житті я відійшла від культу їжі. Тому що в моїй сім'ї, в моїй рідні, коли ти приїжджаєш саме на якісь свята або загальні збори, в тебе там 350 чоловік в одній хаті, знаєш, там діти, коти пригають, бігають, в тебе на столі має стояти все. 4 види майонезних салата, 3 з олією, там курка смажена, курка варена, крученники, голубці, там ну купа-купа всього. Але я чомусь, я, по-перше, веду спортивний спосіб життя і такі, скажімо, трішечки за здорове, правильне харчування. Тому, коли до мене приїжджають гості, я готую одну основну страву. Я люблю рибу запікати або на грилі жарити, mm-hmm. там дорада мені подобається. Або там стейк лосося можна зробити смачно. І якийсь салатик, і якусь там, знаєш, закуску. Тобто все. В мене більше, в принципі, на столі нічого зайвого немає, бо я особисто не розумію, навіщо. Тобто ти з'їв основне, ти з'їв собі шматочок, там листячка салатику, там якісь оливочки, можливо, сирок порізав. Нащо переїдати і робити ось це різноманіття 12, там 15 страв, щоб що? І ще, нащо потім цю посуду всю мити, так? Це також, так. Да. У мене є реальні випадки, коли мої друзі зустрічають гостей або, блін, це соромно, звісно, я сміялася. Ну, прям щиро, я заходжу, а в них на посуді пакети. Які пакети? Звичайні целофанові пакети, і вони насипають туди там вінегрет. Я кажу, а навіщо? Він каже, бере оцю пакетик в мусор, а тарілочка, каже, чистая. Ти сказала, що можна було б без тарілочок тоді в такому випадку просто. Ось стол, ось пакети, ось салат. Смачного. Я навіть не в мисках цей вінегрет, а в пакеті, знаєш, такому, по тебешному. Ти казала про спортивний спосіб життя і здорове харчування. Так. Спорт. Спорт – це просто ну, невід'ємна частина мого життя. По-перше, це спортзал. Це десь 4, а то й 5 разів на тиждень. Та-дам. У мене багато челенджів перед собою. Я хотіла побачити прес. Я його побачила. Я хотіла сісти на шпагат. Я сіла. Зараз в мене новий челендж. Я хочу стояти і ходити на руках. Я ходжу на тренування. Я вже можу стояти, мені треба там вчитися походити. Ну, тобто такі, знаєш, виклики, вони тебе, по-перше, дисциплінують. Це про силу волі, це про те, що довести самі собі, що ти можеш. І мені здається, що так воно в кожній області твого життя. Якщо ти тут зміг, то ти впораєшся взагалі з усім. Так, трішечки спецій будемо додавати. Давай, ти по смаку. Це перчик у нас, перчик. Правильно? Так. Ну, по смаку це, звісно, так. Так. А, отак треба, да? Ну, в нас на кухні так. Це трішечки інша кухня. Так. Так, давай, скажи, скільки цукру і солі? Цукор. Скільки? Бо в нас трішечки... Ох, ну давай мені цей... Половничок, і я буду, давай, ось так, можна сама да. трішечки? А я буду зразу перемішувати. Чи ні, спочатку ти... Давай, да, щоб не перемішую, я подивлюся, щоб воно так рівномірно по всьому. Це сказала людина, яка не готує вдома. Або... І тепер сільку давай мені. Супер. Угу. Це я. Що буває. Так, супер, давай клас. Перемішаємо. Коріандр, так. І скуштуємо, а потім, можливо, ще щось додамо. Того, чого буде не вистачати. Слухай, мені здається, що страва вже готова. Я пропоную тобі трішечки скуштувати. Давай тут тобі всього наберу. Я маю скуштувати. Ну, звичайно, я ж то знаю, якою вона має бути. Почекай, вона трішечки охолоне, щоб ти ж потім зміг зі мною продовжити спілкування. Я сама буду, знаєш, рука різ за тебе і за себе. Це коли діти, коли сідають їсти, в мене є син, який не може чекати жодної секунди. Він, якщо чай, він зразу оце починається. Ну, я ж така сама людина. Ну, дивись, не будемо тебе травмувати, вже нібито цей, тому куштуй. Ой, Боже! Ну як? Угу. Я б, якщо чесно, ще трішечки солі, але це треба... Я тобі довіряю, давай все ж таки тоді досолимо. Буквально чуть-чуть і вершкове масло. Це буде, да, наша така вишенка на торті, додамо. Давай ти тоді соли, а я додам ось таке вершкове масло. Буквально чуть-чуточку. Давай.
і помішаємо. Слухай, ну я думаю, що все, вершкове все? Масло майже дійшло. Я пропоную що? Нехай ми його виключимо. Воно дійде. Воно дійде, так. Да. Ми з тобою зараз, напевно, що зробимо маленьку паузу і перейдемо вже на видачу. Сьогодні ти побачиш тих людей, які тут проживають, подивишся їм в очі і будеш сама їх годувати. Я тобі дякую дуже сильно. Я тобі дякую, мені дуже сподобалось. Я бажаю вашому проєкту мільйон підписників, мільйони переглядів, тому що я щиро вважаю, що ви робите круту справу. Ви не тільки показуєте інших волонтерів, на яких можна дивитися, брати з них приклад, ви в першу чергу показуєте, що ви своїми руками, своїми такими гарними справами годуєте людей. Це дуже важливо, тому щиро вам дякую. Я тобі дякую. Ну це ще не фінал. Це ще не фінал. Я можу казати тобі дякую багато разів. А я буду тобі казати дякую. Все, супер. Ідем. Дякую. Пішли. Ого! Несподівано, знаєш, особливо, коли така і швидко треба, і людині приділити увагу, і побажати і смачного, тобто так. Це дуже такий тяжкий труд. Мультифункціональність. Так, це точно. Зараз будемо продовжувати годувати. Слухай, скажи мені, будь ласка, направленість твоєї волонтерської допомоги? В тебе ж є... декілька напрямків, Декілька. Розкажи про них. По-перше, це тварини. Особливо ми співпрацюємо з ковчегом Едуардовим, який тут знаходиться недалечко, також в Ірпіні. Доброго дня. Це тварини. Особливо зараз, з Херсону багато вони приймали до себе тваринок, знайшли їм будівлю, хатинку. І те, що мені подобається, що можна прийти до цього ковчегу, до цього притулку тваринок. І так. Можна собі додому забрати тваринку, кішечку, собачку, тобто або якогось там хом'ячка, криску або ще когось. Тому якщо вам потрібна домашня тваринка і ви не знаєте, де її взяти, я думаю, що там чи в описі, чи можете запитати в коментарях ці контакти притулку і взяти собі тваринку додому. Другий напрямок – це діти. Я вже неодноразово говорила, що є декілька дитячих центрів. Один з реабілітації, другий з дітками, у яких є вади. Тобто не потрібно забувати, що їм допомога потрібна щодня, не дивлячись на те, чи є в країні війна, чи немає. Тобто цю допомогу необхідно робити і інших людей залучати до цього, не дивлячись на інші обставини. Ну і, звичайно, військові. Так склалося, що останнім часом це більш такий конкретний підрозділ ППО, тому що дуже часто я відкриваю на них банку і збираю, закриваю потреби, за що я хочу сказати окремо дякую людям, які долучаються і довіряють, тому що я роблю всі звіти, ми закуповуємо усю оптику, яка необхідна для наших ППОшників, тому що вони говорять, які запити їм потрібні, ми це закуповуємо. Їдемо на склад, грузимо, вантажимо їм в автівку і тоді вже відправляємо безпосередньо туди, куди це необхідно. Дуже така історія, про ППО, тому що більшість думає, що це якась одна установка, з якої там вилітають ракети і допомагає там збивати ворожі. Дай вам здоров'я. Будь ласка, дякуємо, приходьте. Це Але система. Насправді це система, так, яка складається з 8-7 установок, салатик окремо. Яка складається з 7 установок, тобто це не одна споруда, і саме для цього їм необхіден постійний зв'язок між собою, для того, щоб ця система працювала в єдине. ППО – це зв'язок, в першу чергу, тому оптика для них дуже необхідна. Що треба звертати увагу на те, що не лише треба донатити тоді, коли вже пізно, коли вже летить і треба його збивати. Донатити треба тоді, щоб попередити, ось таку небезпеку. Тому
будь ласочка, коли ви нас дивитесь, давайте там кожного дня там 10, 5, не знаю, пару гривень, але кидайте для того, щоб ми з вами могли і спати, і проводити наші дні спокійно. Хочу ще задати питання. Думаю, що воно, в принципі, буде трішечки таке, знаєш, особисте. Ти з Кривого Рогу. Так. Сім'я вся залишилася там. Так. Що зараз відбувається з сім'єю, як ти себе почуваєш і взагалі твоя допомога, відношення сім'ї до того, чим ти зараз займаєшся? Чомусь, коли люди дізнаються, що я з Кривого Рогу, то думають, що я приїхала саме тоді, коли Зеленський став президентом. Але це було задовго до нього, тому що я з 12-го року вже почала там підживати в Києві, а з 13-го вже остаточно приїхала, тому це вже майже 10 років я живу у Києві. Коли мене питають, ти хто, я кажу, я киянка з криворізькими корнями, тому що на сьогоднішній день я дійсно відчуваю душею, що Київ – це моє рідне місто. Мої батьки, всі родичі, у мене їх багато. Знаєш, коли ти приїжджаєш в Кривий Ріг, особливо там постаєш торку, я їду. Знаєш, вони або всі злітаються, або я маю до кожного поїхати, та ти поїхав раз там тиждень пройшов. Так, і так, я ще не до всіх, не всіх об'їхав, не всіх племінників, не всіх братів, сестер. У мене там мама живе з рідною сестрою, бабуся залишилася в Кривому Розі. Я, звичайно, намагаюся там виїжджати хоча б раз на 3-4 місяці до них провідувати, тому що через темп, таку динаміку Києва не виходить це робити частіше. Доброго дня. Ось тому, звичайно, ми щодня, у мене є традиція, коли я прокинулася, знаєш, щойно відкрила свої очі, мені треба подзвонити бабусі і мамі і відзвітувати, що ніч пройшла нормально, я жива-здорова, запитати, як вони спали, там поділитися якимись своїми думками і ввечері обов'язково зробити ту ж саму процедуру, тому що ні бабуся, ні мама, вони не ляжуть спати, поки ми з ними не зізвонимося. Коли я іноді кажу своїм друзям, що я на зв'язку там, ну з мамою ще простіше, можна по фейстайму, знаєш, поговорити там, побачити, З бабусею, звичайно, тільки по сотовому можу говорити, тому що вона там не дуже, знаєш, не дуже розуміється на цих гаджетах. Але це така традиція, каже, слухай, а навіщо ми там з рідними зідзвонюємось раз на тиждень? А мене привчили так, що ти маєш бути постійно на зв'язку, ти маєш там звітувати, як в тебе справи, і обов'язково запитувати, як справи у твоїх родичів. Маріночка, я хочу тобі подякувати за те, що цей день ти була разом з нами як шеф, як допомога, як людина, яка віддала трішечки себе тим людям, за яких ми піклуємося. Я хочу спитати твої враження. Ти знаєш, я здогадувалася, що ти задаси мені це питання, і воно зі мною десь вже під кінець того, що ми робили, коли готували людей. Я можу сказати, що така трішки змішані в мене почуття, тому що коли ти, знаєш, таки на драйві, ти готуєш, ти вкладаєшся, дійсно мені енергічно хотілося допомогти нагодувати цих людей, щоб їм сподобалось. І коли ти починаєш роздавати цю їжу, ти в очах кожної людини бачиш історію. І ось коли ти відчуваєш це на такому більш тонкому рівні, що вони ж прийшли сюди не тому, що вони там хочуть їсти, в плані їм немає що робити. Тобто ви годуєте людей, яким це необхідно. І я дуже пишаюся вами, вашою крутою командою, тому що допомагати треба там, де ця допомога важлива. Не просто, знаєте, для когось чи для чогось. Ці люди, коли вони вам дякують, в першу чергу вам, мені здається, це найтака заповітніша мрія почути щире, добре слово. І мені дуже сподобалось. Я би залюбки приходила до вас кожної суботи, там, не знаю, неділі, неважливо, будь-який день готувала і допомагала. Тому круто. І це допомога цивільним. І знаєш, це класний також фокус, тому що багато хто вже перейшов або на військових чисто, знаєш, або там на діточок, як ми говорили з тобою, на тварин, і забувають, що все ж таки багато ще в країні переселенців, не тільки в Київській області, а взагалі по всій країні, і треба балансувати, треба і тут допомагати, і там, і особливо військовим це, звичайно, тому що це наш захист для того, щоб у нас була змога ось допомагати і цивільному населенню.
Дякую. А ми ще хочемо зробити тобі маленькі подаруночки, тому що, знаєш, у нас є така традиція, у шефів має бути свій персональний інструмент. Я хочу тобі зробити цей подаруночок. Да. Це дійсно дуже прикольно, класний ніж. Він зроблений, це український ніж, українська сталь. Тут написано «Волонтерська кухня». Тут написано логотип СЕТ. Дякуємо, що ти сьогодні, я так покладу. Але дивись, я не можу просто так подарувати. Ти казала, що ти не будеш плакати. Ми домовлялися з тобою, Маріночка. Та цибулька, знаєш. Цибуля дійшла. Ти знаєш, що не можна дарувати ніж, тому або якась монетка, або цукерочка, ми зробимо ченч. У мене щось там є в кармашку. Дивись, пись собі. Супер, я тобі дякую. І дякую тобі. Я ще раз... Можна показати, так? Дивіться. Абсолютно. Блін, це... Я тепер буду вдома, почну готувати, виходить. Ну так. Сходила на кухню. Сходила на кухню. Дякую. І дякуємо за те, що ти робиш велику, колосальну роботу волонтерську, підтримуючи українців, підтримуючи Україну. Іноді, знаєш, є таке, ну, може, почуття, коли хочеться обійняти всю Україну. Для цього я хочу подарувати тобі таку подушку у вигляді карти Україна. Тут є серденько, воно переміщується в залежності від того, з якого ти міста. Це може бути або в Кривому Розі, або як ти зараз в Києві, або якщо ти будеш кудись їхати, ти можеш її просто обійняти, сказати, я сьогодні буду в Херсоні, поставити серденько і змотатися туди, але повернутися додому для того, щоб обійняти Україну. Хай вона завжди буде поряд з тобою, хай вона тебе дає можливість відпочивати, тому що ти абсолютний енерджайзер. Я тобі хочу сказати велике дякую, що ти сьогодні разом з нами, що ти з Україною, ти робиш неймовірні речі. Я також хочу від себе ще раз сказати вашій команді особисто тобі дякую. Мені здається, що серце кожного українця і серце кожного нас з вами, воно знаходиться по всій країні. Тому що ми тут, ми допомагаємо і ми обов'язково з вами переможемо. Дякуємо вам, волонтерська кухня разом з вами, Маріна. Дякую тобі. Блін, це так, так приємно взагалі. Клас, дякую вам. Дякую. Дякую. Знаєте, ці емоції цього дня, вони залишаться зі мною назавжди. От є такі речі, коли ти відчуваєш, проживаєш, вони запам'ятовуються, і ти потім розповідаєш іншим людям, ти ділишся, і ці враження я точно буду просто повсюду кричати, які ви круті.